отця і сина, і святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю. За днем писаю великий свят, Господиня Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. В Палестині був приклад, звичай такий, подвіжницький звичай. Монахи, які жили в монастирях, вони удалялися в пустиню на подвиг молитви, уєдиніння, спілкування з Богом і подвига. І на праздник Воскресіння, Різдва Господа нашого Ісуса Христа, Успіння Пресвятої Владичиці Богородиці, вони збиралися в храм для спільної молитви, для ісповіді і причастя святих Христових. Так, брали з собою заново причастя і удалялися в пустиню. Ці праздники, які об'єднували браті і сестри кругом себе, Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, яке ми сьогодні з вами святкуємо, торжество, молитву, духовного. Ми знаємо, що при Христі, коли був розп'ятий Ісус Христос, Господь сказав Матері Божій, казавши няне Богослова, це Син Твій, всиновив всіх нас Божій Матері. А Яну Богослову сказав, це Матір Твоя. Після смерті, розп'яття і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Діва Марія жила в домі Яна Богослова. Іудеї жили злобою, ненавистю, не тільки до Христа, але їх не залишала думка, що ті, хто залишився в живих, і особливо Божа Матір, вона є небезпечна для суспільства. Вони жили злобою, вони хотіли знищити Божу Матір, також вбити. І Божа Матір з домівки нікуди сама не виходила. Вона виходила в супроводі завжди християн, які, до яких вона постійно ходила на місця, зв'язані з її сином. Це Голгофа, це розп'яття те було, це камінь Воскресіння храм, Преображення, Назарет. І з таких і одних походів Божій Матір в храмі явився Архангел і сказав, що скоро вона відійде у вічність. І в знак того вручив їй пальмову вітку. І вона про це розказала всім. Вона прощалася всіма. І апостоли, які були на проповіді раніше, вони завжди, коли приходили в Єрусалим, з одної з цілей було порозмовляти з Божою Матір'ю, поспілкуватися, отримати настанови, розказати, як йде проповідь. Християни дуже любили Божу Матір'ю. Вони кожне слово її закладали в своє серце. І Божа Матір завжди молилася в тих святинях, де зв'язана її сином, для того, щоб мати єднання. Божа Матір також молиться, показує, наприклад, молитву. І коли була звістка про те, що вона відійде в вічність, апостоли, як Іоанн Дамаскін говорить, стали хмарами орлинними. З різних куточок земної кулі вони поспішили, щоб попрощатися з Божою Матір'ю. Цей день був приготовлений ліжко, світильники, кадильниця. І Божа Матір лягла на це ліжко і придала свою душу у руки Божі. Ви бачите на іконі Успіння Божої Матір, окруженому апостолами, які і скорбіли, і радувалися, що Божа Матір відходить. І цю кімнату, цей дім осяяло таке, як можна сказати, сяйво, світло, де сам Господь наш Ісус Христос ангелами прийшов в цю домівку. І як ви бачите, Ісус Христос зображається на іконі, тримає немовля. Так як тримала Божа Матір немовля Ісуса Христа, так і після смерті душа покидає тіло, щоб біси не устрашили душі Божої Матір, сам Син прийшов на зустріч душі Божої Матір. І взяв душу Божої Матері об'яття,
І таким чином Божа Матір представилася. Її тіло понесли в Гефсиманію, там, де були похоронені її батьки і праведний Іосиф, обручник її. І коли почули піснеспіви, це ж було з свічками, це було торжественний принос домівки до Гефсиманії, Афонія, один із первосвященників іудейський, побачивши гріх Божої Матері, він наскільки озлобився, що він хотів опрокинути гріх Божої Матері. І тільки доторкнувся до гробу, як ангел відсік йому руки. І руки прилипли до гробу. І він розкаявся за те, за свої злодіяння, яке він хотів зробити, що дійсно це гріб святий. Це свята людина знаходиться в цьому гробі. І Божа Матір не захотівши залишити нікого в скорбі. Вона ісцеляє цього іудея, руки приростають, він стає християнином, і потім він стає благовісником віри Христової. Коли донесли і погребли такий гріб, хто був з нами в Гефсиманії, в Єрусалимі, пам'ятаєте, цей гріб Божої Матері знаходиться там внизу, попри ноги ми входимо на колінках, прикладуємося. По промислу Божому не було тільки апостола Фоми, який не повернувся з Індії, з проповіді. Він запізнився на 3 дні. І він прийшов до гробу Божої Матері і оплакував, що він не попрощався з Божою Матір'ю. І апостоли бачили скорботу, печаль апостола Фоми. Вони відкрили кришку гробу, і вони побачили дивне дійство, що тіла не було Божої Матері, були тільки пелени, одежа Божої Матері. І вони всі здивувалися, і коли вони прийшли в домівку і розсуждали, вони побачили, коли вони сиділи за столом, і побачили зверху Божу Матір, яка сказала, радуйтеся, бо я з вами, і ніколи вас не оставлю. І воскликнули апостоли, Пресвятає Богородице, помагай нам. Сьогодні, браті і сестри, прославляючи Божу Матір, ми знаємо, що життя земне має 2 двері. Перші двері – це коли ми народжуємося, входимо в цей світ. І другі, інші двері – це коли ми виходимо, це наша смерть. А середина цього життя – наповнена всяких скорбот, печалі. Люди втрачали навіть розум для того, щоб пізнати, як це життя складається, як його можна прожити для того, щоб вічно жити. Чому людина помирає, чому скільки скорботів. І вони не могли цього об'яснити. Об'ясняє тільки церква. Чому у нас таке прискорбне життя? Ми його самим таким зробили. Бог не сотворив ні хвороби, ні смерті, ні печалі. Господь сотворив рай. І в раю ми мали народжуватися і жити, і блаженствувати. Но людина согрішила, вона стала смертною. І початок земного життя, а продовження його, це є вічне життя. Те, як ми проживемо з вами тут, залежить наше вічне блаженство або наші вічні муки. Пресвятає Владичиця Богородиця показує через своє смиріння, трудолюбіє, молитву, що вона наскільки угодила Богу, що ті жінки, люди, які жили до цього часу і після цього часу, вони не мають таких достойніших, як прожила Божа Матір. Вона була смиряна, кротка. Чудо те, що вона народила сина, без сімені чоловіка і залишилася дівою. І чудо те, що вона померла, і вона залишилася з нами. І ми, браті і сестри, сьогодні, прославляючи Божу Матір, стоячи біля гробу, ми повинні просити, щоб ми цей відрізок шляху від народження до смерті нашої, щоб ми залишилися вірні Богу, щоб ми прожили достойно, смиренно, кротко, щоб та гординя, яка в нас живе всіх, вона не угодна Богу.
радується тільки біс, радується тільки диявол. Бог смиренних любить, дає їм благодать, а гордим противиться. Скільки людей про себе думають дуже високо, хвалять, хочуть себе змінити, але не приближаться до Бога. Це велика помилка наша, браті і сестри. Святі люди, які жили на землі, після смерті вони не помирали і не пропадало про них звістка. Божа Матір представилася, але вона ще більше привлікає нас до себе і дає нам свою допомогу. В честь Успіння Божої Матері побудовано багато обітелів, монастирів, храмів, тому що хочуть, щоб Божа Матір була з ним. Люди, ви знаєте, з 19 числа пішли хресним ходом. Успенський, Почаївський монастир, лаву нашу, де храм також в честь Успіння Божої Матері. Що рухає ними? Що рухає цими людьми, браті і сестри? Тому що ми відчуваємо, що ми діти. І ми нуждаємося в Божій Матері. Но є і ті, які як Софоні, які хотіли осквернити Божу Матір, опрокинути живучи злобою. Так і сьогодні багато людей, браті і сестри, які злобно дивляться на храми Божі, де прославляється Бог, Божа Матір, святі угодники Божі. Вони не розуміють, що їм прийдеться вступити в ці другі двері, прийти з цього життя у вічність. А яке воно буде? Ой, не добре, ой, не світле, ой, не радісне. Тому що Господь каже, по тому ви будете знати, що ви мої діти, учні мої, якщо між вами буде любов. І тільки просимо сьогодні Божу Матір, що вона нас не оставила своєї всесильної допомоги. І пам'ятали ми, що земне життя, цей відрізок, воно наповнює скорботи, печалі, всякі неудобства. Але Божа Матір цей шлях прийшла. І сьогодні більше у кожної нас радості, ніж печаль. Тому що Божа Матір не оставляє. І коли ви стоїте сьогодні біля Плащаницької, біля Божої Матері, подумайте собі про себе. Попросіть Божої Матері твердої віри. Попросіть Божу Матері, щоб не побоятися устояти. Попросіть за своїх дітей строптивих, онуків, черствих. Попросіть, щоб вони пізнали Божу милість. Попросіть за свою жіночку. Попросіть за свого чоловіка. За своїх батьків. Сьогодні багато дуже розділи. Діти, онуки святкують по одному календарі. Бабка з дідом святкують по другому. Одна сім'я, одна кровинка. Одні пішли за інтернетом, інші пішли за Христом. Попросіть, помоліться за наших єпіскопів, за священників, щоб вони не убоялися. А ми, як діти Божі, сьогодні просимо Божу Матір, щоб вона нас не оставила в наших печалях, дала мир на нашу землю, врозуміла наших гордовитих правителів, тому що війна твориться тільки по гордості. Сохранила наших воїнів, які кожен день дзвонять і кажуть, батюшка, помоліться. Дала нам сили устояти, сохранити цю радість і завжди бути під покровом Божої Матері. В Рождестві дівство сохранилося, в Успінні міра не оставилися. Тобто Божа Матір не оставила. Я бажаю, щоб Божа Матінка не оставила кожного з вас, вашу сім'ю, вашу родину, всіх нас, і дала сили, віри, мудрості духовної пройти цей відрізок життя і бути там, де є радість з Божою Матір'ю. Божа Матір приходить до всіх, хто з вірою, хто з молитвою, хто з покаянням, хто з сокрушенням, просить її. Пам'ятайте, що підходьте до Божої Матері з сокрушенням. Кажіть, чим ви согрішили. Кажіть Божій Матері, де ви впали. Скажіть, що вона допомогла вам покаятися своїх гріхах, відкрити себе. Назвати цей гріх, який нічого перед благодаттю Божою не стоїть.
Він як капелька в морі тонеться. А люди бояться. Люди встидаються. Тому що диявол каже, не йди, не називай. Нашому тобі, ти завтра знову падеш. А Божа матір каже, приходьте, я вас чекаю. Пресвятає Богородиця, помагайте. Спасибо тобі.